Зовнішнє незалежне оцінювання вже не за горами. 25 березня закінчується реєстрація учасників. Та чим ближче кінцевий термін, тим частіше міграційна служба стикається з учнями, що не встигли вчасно оформити ID-картки. Як показує досвід попередніх років, то завжди, коли приходить час подачі саме цих документів, виникають проблемні питання щодо документування. Найпоширенішими проблемами працівники міграційної служби називають відсутність необхідних документів і підстав для отримання паспорта та необхідність набуття громадянства. Аби розібратись з цим питанням, провели зустріч з керівниками учбових закладів області. Вікторія, представниця однієї з шкіл Дніпропетровщини, каже, у їхній школі не виникають проблеми з документами учнів, проте батьки часто питаються порад. Раніше трошки друга була система, і ми вже кидаємося, і батьки заклопотані, і вони вже кидаються в останній час. Нас ознайомили і дали нам такі інформаційні брошурки, які нам допоможуть надати батькам розширену інформацію для отримання цих паспортів. Керівники міграційної служби говорять, зараз великих черг у територіальних підрозділах вже немає. Та працювати з кожним окремим випадком буває складно. Тому минулого року вони запровадили власну схему, за якою пришвидшили процес оформлення документів для учнів. Керівник учбового класу міг зібрати документи, необхідні для оформлення паспорта, та звернутися до територіального підрозділу міграційної служби. І там встановлювався час, коли можна прийняти таких діточок. Олена каже, це було зручно і економило час, тому цю схему планують використовувати і в цьому році. Спеціалісти зазначають, своєчасна реакція керівників шкіл дозволяє значно покращити ситуацію з отриманням учнями паспортів. Марія Хребтіївська, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».